Допомогти та надати інформацію не лише споживачам, але й представникам бізнесу. З такою метою в кожному районі Івано-Франківської області минулоріч створено консультативні центри Держпродспоживслужби. Далі у сюжеті. Сформований ряд нормативних документів, які якраз не дають ефективно працювати в цьому напрямку. Ну, зокрема, є закон України про основні засади державного нагляду, який зобов'язує нас попереджати за 10 днів щодо проведення планових перевірок. Також під час позапланових перевірок, якщо споживач скаржиться лише, наприклад, на молокопродукти, то ми вже бачучи під час перевірки інші якісь порушення, ми вже не маємо права звернути увагу.